Колишньому військовому сил спеціальних операцій Івану Кошці зараз 31 рік. Із 21 чоловік брав участь в бойових діях під час АТО та під час повномасштабної війни, розповідає його дружина Ірина. Він служив з 15-го року, тобто безперервно, і його комісували в січні. 16 січня цього року. Він був на Запорізькому напрямку, на Роботиному вони працювали. Виникли проблеми зі здоров'ям, тобто він і головні болі сильні, які не знімалися жодними препаратами, запаморочення, тремтіли руки, ноги, сили не було. Ну, але, м'яко кажучи, на це ніхто не зважав, тому що потрібно було працювати. Він зробив МРТ з контрастом і було під знаком запитання, звучало розсіяний склероз. На те, щоб довести діагноз, каже Ірина, пішли місяці. Ми почали просити, щоб його дозволили обстежитися. Його, звісно, нікуди ніхто не відпускав. І він писав багато рапортів. Потім через деякий час йому дозволили, він повернувся в місто. Діагноз виставили, правильно найду, в грудні місяці. Його скерували на повторне ВЛК, і пройшов він ВЛК в Полтаві. Лікар виставив йому діагноз і відправив документи на затвердження на Харків. 16 січня звільнили ці служби і зняли з обліку. Тоді, каже Ірина, подали всі документи на отримання групи інвалідності і досі очікують. Лікування не є дешевим, і він не може фізично працювати, і ну, всі хочуть їсти. Я рахую, що зато ну, якби, всі можуть отримати, якщо є хвороба, пенсію, то чому ж він не може отримати? Нас спочатку на консультацію в Дніпро відправили, в Дніпрі, в кавичках, виставили повністю нулі, але нас там ніхто й не дивився. Приїхали ми додому, в нього почалось загострення. Ми капалися шаленими дозами гормону, щоб зупинити прогресування хвороби. Ситуація просто стоїть на місці. Головна лікарка обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяна Крупа в коментарі Суспільному розповіла, документи військового зараз перебувають на Центральній комісії Міністерства охорони здоров'я. Взагалі на Центральну комісію МОЗ України в них дуже величезна нагрузка, дуже. Постараємось, якщо є можливість, враховуючи, що це особлива категорія населення, щоб ці документи були оглянуті позачергово, повідомимо пацієнта, що він прийшов, і скажемо, яке рішення комісії. Якщо рішення комісії буде не на користь колишнього військового, він може позиватися до суду, говорить адвокат Олег Підлісний. Відповідно до практики касаційного адміністративного суду, яка вже є усталена, відповідно, суди не можуть вникати в ті проблеми медичного характеру, а тільки оскаржуються відповідно дії щодо порядку проведення процедури встановлення інвалідності. Також, з його слів, в судовому порядку колишній військовий може отримати грошову компенсацію за час очікування встановлення інвалідності. Якщо він доведе, що внаслідок дій, незаконних дій або внаслідок бездіяльності, відповідно, він поніс відповідні втрати. Додає, в умовах воєнного стану півроку чекати присвоєння інвалідності допустимо. Діана Колесник, Віктор Кривий, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.